Спортсмени з Німеччини, Вінниці, Чернівців та Івано-Франківська обмінюватимуться боксерським досвідом під час спортивних зустрічей в Івано-Франківську. Спортивний клуб «Альянс» запросив команду з Бремена, боксерів з Германії, Генріха Оганьяна і боксерів 9 вагових категорій. Дітей, юнаків, молоді і пару чоловік дорослих. На збір приїхала також команда з Вінниці і команда Чернівців завтра вже приїде. Тренер команди з Вінниччини старається мотивувати своїх спортсменів, щоб навіть під час канікул вони не розслаблялись. У команді вже багато досвідчених спортсменів, які отримали чимало нагород. Є в нас 3 призери України, я привіз з собою, і там один новічок, а другий вже має, там хлопчик вже 30 боїв має. Якщо він буде на одному місці стояти, то і нікуди не возити, не буде результату. Щоб був результат, треба їх возити. По всій Україні катати, де є можливість, де є змагання, де є збори, туди їх возити, тоді буде результат. На зборах і гості з міста Бремен, що в Німеччині. В нас на Прикарпатті вони прагнуть вивчити тактику можливих майбутніх суперників. Путь був далекий. Дорога була далекою, але якщо знаєш, для чого це робиш, то все стає зрозуміло. Ми беремо участь у зборах для того, щоб поспілкуватися з іншими боксерами, бо спілкування – також важлива складова у веденні бою. Коли боксуєш з новим спортсменом, то отримуєш інші відчуття, ніж зазвичай. Так загартовуєш себе і здобуваєш досвід. Коли на рингу виникає страх, ти витрачаєш 50% енергії. Ми міняємо локацію тренування, щоб запобігти цьому, бо боксери звикають до нових обставин. Кое-що давати, кое-що брати. Артур – трикратний чемпіон Німеччини у ваговій категорії 70 кілограмів. В майбутньому хоче потрапити на чемпіонат Європи та світу. Моя ціль приїзду сюди – це поборотися з сильнішими боксерами. І я вважаю українців саме такими. Це допоможе мені підготуватись до наступних змагань. 13 липня у рамках спортивних зборів команди Німеччини та Прикарпаття зустрінуться на базі Івано-Франківського коледжу фізичного виховання. Лідія Середюк, Андрій Шостикевич, ТРК «Карпати».